її держиш. Угу. Сидуху положив, чого? Сейчас. Та я вже не хочу спивати. Я держу. Положи сидуху. Тобі не буде видно. Бачиш, там вона за дверю, тобі не видно. От вона в сумці риється. Я бачу, вона риється. Сумки риється. Я бачу. Все там чітко вона риється. От. Угу, щось не то. Речком стає. Так, а дійди. А? Звіра, дійди. Воно теж щось зупинило. Що вона там робить, ти бачиш? Не знаю. Кульочок якийсь. Кульок який доставила. Йому дала кульок, чуєш? Кульок йому дала. Угу. Назад отдала кульок. Ой, надав. Ні. Ні, в руках. Там щось є в ньому. Бачиш? А що ж це таке? Може це вона якось продає, типу якісь приколи? Де він махає, взагалі без різниці їм, да, так, кульком? За кульок. Там щось є в ньому, диви. Угу. Він такий якийсь, да? Угу. Сімічки опять? Невірно. Пару твіксів. Або фалоімітатор. Ну, а чого так довго розказує щось? Чого зараз вийдемо кудись тонко? Там вже не палиться, диви, яке класне місто. Можемо подивитися, да. Воно, пішов десь. Їдуть. Ти думаєш? Можеш показати, що там є. Офігеть. Нічим не брізгали, так? Да? Угу. Все, що хочеш. А де та дівчинка, який номер машини? Оце вона? Красненька. Красненька? Де вона ділася? Десь вона стрігнула. Чого красненька? Воно чорненька, машина стоїть, фордік. Воно засніме номер. АІ-6184СН. А чорненький фордик точно. Це по телефону розмовляє. Що видно? Так, да, ну не показує. Воно, диви, щось взяв, а що ж там таке? Кульок розкриває. Диви, що там? Сильно не приближай. Духи якісь, мабуть. Так, да, щось таке похоже, якась коробочка наче. О, дивиться, улыбається щось там. Протирає глаза. Чи сміються, блін, а, розвели її дівчинку. Опа. Що там? Та не показуєш. Якийсь наче, це точно духи такий. Пробник. Він нюхає. Пробник, так. Да. Я ж говорю, він розтирає щось. Тут женський, блін. Чуєш? Алеша. Давай сходимо. Та, блін, упалював. Ну давай подождемо. Може щось інтересно. Номер машини треба засняти. Якої? Цей? Угу. Не засняв. Ну, все. Білий? Ну їхні. Да. Ну так. Красавчики, да? 29-19. Блін, ну може ще щось інтересне буде, а? Диви, як вони їх встановлюють красиво. Все, на. Злякаємо хвилину. Угу. Подухалися. Сидять два гомосека з женськими духами.
Значит, она каким-то занимается этими духами, наверное, полезла, вдала пробник. А сначала в сумку лезла, а в сумке, наверное, ничего не было.